військових та цивільного населення. Окрім того, що ми допомагаємо разом з вами з бюджету, я працюю виключно по своїй волонтерській лінії, я не можу назвати це волонтерством, я не волонтер, я тільки допомагаю тим, хто збирає кошти для наших хлопців, для зміцнення обороноздатності країни. З приводу підтримки військових із обласного бюджету і нашої з вами діяльності. Понад 210 мільйонів гривень ми спрямували з обласного бюджету на підтримку захисників і захисниць. 46 модулів поставили для військових частин. Це житлові та санітарно-технічні пересувні споруди для покращення умов служби. 6 нових вантажівок КРАС теж отримала наша 116-та бригада ТРО. Щодо тих людей, які втратили житло, і проживаючи на територіях, які зараз поки окупує супостат. Всі ми знаємо, що Полтавщина прийняла понад 250 тисяч переселенців, з них 200 тисяч мають статус ВПО. І це один із найбільших показників по Україні. 50 мільйонів гривень спрямовано на харчування з обласного бюджету. На їх харчування з обласного бюджету, 23 мільйони на ремонт приміщень, де мешкають люди. Ми залучали гуманітарні та благодійні організації для підтримки громад. Тобто Полтавська обласна рада та Асоціація органів місцевого самоврядування на початку війни у нас стала теж таким хабом серйозним, які допомагали виключно громадам. Тобто все, що приходило до нас і від міжнародних партнерів, ми напряму направляли для наших громад. І вони були їх балансоутримувачем цих гуманітарних вантажів.